Слава Богу! І приємно бачити тих, хто постійно відвідує Лівобережний духовний центр. Але я так от дивлячись в зал, бачу обличчя тих, хто не часто до нас приходить. І хочу сказати вам дякую за те, що ми раді вам. Нехай Господь вас благословить, приємно вас бачити. Залишайтеся. Кожної суботи тут, на цьому місці, вранці, ми разом поклоняємося Господу. Якщо Господь постукає в серце ваше ще раз, і ви відчуєте цей поклик бути тут, на цьому місці, ми будемо разом з вами радіти, будемо молитися за вас. І я знаю і впевнений, що Господь в своєму слові сказав, що Він буде особливо радіти, якщо ви тут будете перед Його обличчям. Друзі, сьогодні ми будемо мати невеликі роздуми, але на початку я хотів би задати вам запитання. Як ви думаєте, якій людині жити на землі легше? Реформатору? Чи тій людині, яка, ну скажімо так, тече за течією? Тій людині, яка прагне змін, яка хоче змінити себе, яка хоче змінити світ навкруги себе, яка хоче, щоб людям було краще, щоб люди знали Бога. Чи тій людині, яка, ну, знаєте, день до вечора, то й слава Богу. Та тій людині, яка, знаєте, ну так, сильно не висовується, сильної ініціативи не проявляє. От як є, так є, так і слава Богу. Добре, що не гірше. Як ви думаєте, якій людині на землі жити легше? Ну, я не чую, але мені здається, що все ж таки жити на землі легше тій людині, оцей другий варіант. Правда? Якщо так розібратися і бути чесним. Але давайте менше проблем. Да, я згодний. Але давайте ми подумаємо, який напрям в житті все ж таки благословенніший. Мабуть, перший. І от сьогодні я хотів би, щоб ми разом, давайте ми разом відкриємо священне писання, відкриємо книгу пророка Єремії. І на прикладі цього пророка, книга пророка Єремія, на прикладі цього мужа Божого, ми з вами подумаємо, порозважаємо, почитаємо, все ж таки, якого би життя від нас хотів Господь. Чи наше життя, воно має бути життям реформатора? Можливо, це так голосно сказано. Життям людини, яка прагне змін. Можливо, це буде простіше. Чи все-таки наше християнське життя, воно мало би бути таким, знаєте, життя до вечора і слава Богу. І слава Богу, що не гірше, ніж вчора. Ви знаєте, коли ми говоримо про реформатора, яка особистість у вас зразу спливає у пам'яті? Мабуть, Мартін Лютер. Правда, чогось ми так звикли, що все-таки реформація, хоча було дуже багато різних людей, які хотіли змінити і суспільство, і змінити свідомість людей, хотіли змінити церкву, хотіли, знаєте, людей залучити до Бога і сказати, що не завжди так, як роблять всі, це правильно, а правильно так, як говорить Біблія. Але саме ця людина, ось вона війшла в історію під цим ім'ям реформатор. І я хотів би, щоб давайте ми сьогодні от подивимося на цю людину трошечки з іншого боку. Як ви, от перший ваш такий, ви дивилися фільм «Лютер», наприклад? Був такий фільм. От коли ви говорите «Лютер», яка, ну, яка постать, яка картинка в вашому, в нашому, в нашій свідомості спливає? Це хто? Ну, як на мене, мені здається, що ця людина така, знаєте, яка широко розправила плечі, так, знаєте, вперед, там доводить зі священним писанням, каже, що праведний вірою жив буде, це такий основний текст. І от всі за ним ідуть, всі поклоняються правильно Богу, і ось це така людина, яка ніколи не переживає, ніколи не ламається, людина, яка ніколи не переживає розчарувань в житті.
Ви знаєте, якщо ми почитаємо, ну от дуже така, з одного боку гарна, з іншого боку доступно написана книга про Лютера «На сьом стаю». Можливо, ви бачили. Наше видавництво «Джерело життя», «Істочник життя» в Заокському, ще в 90-ті роки її видало. Вона є, я думаю, в нашій бібліотеці. Якщо є бажання, будь ласка, візьміть, почитайте. І ось автор цієї книги пише про те, що у цього чоловіка, якого ми називаємо Мартін Лютер, було дуже непросте дитинство. Його батько був такий, знаєте, чорствий шахтер, який дуже і дуже важко працював. І йому ні до його дружини, ні до його дітей особливо справи не було. І фактично оце спізнання Бога Лютеру привила його мама. Вони разом з матір'ю виходили на природу, молилися, матір вчила дітей молитися. Але от у Лютера були дуже і дуже непрості взаємовідносини з батьком. Постійно чомусь батько був ним недовольний. А Лютер, в свою чергу, хотів зробити щось таке для того, щоб батько ним пишався. І от він почав вчитися, спочатку в школі, і ось ці шкільні роки, вони були повзбавлені батьківської турботи, батько його взагалі матеріально не підтримував. І для того, щоб якось жити, він, ну, скажімо так, співав пісень по вулицям, ну, нашою мовою колядував. Тільки от у нас тут на Україні колядують на Різдво, тільки один раз в рік. А там Лютер для того, щоб мати якесь, скажімо так, пропитання, він колядував дуже і дуже багато днів в році. Потім він пішов навчатися в вищий навчальний заклад. І лише тоді, коли він отримав степінь магістра, батько трошки повернувся в його бік. І коли ми читаємо листування, ми бачимо, що після того батько навіть почав звертатися до нього на «ви». Лише тоді, коли Лютер чогось досяг в цьому житті. І ось ми знаємо оцю душевну, духовну боротьбу його, цього чоловіка, Мартіна. Тому що з одного боку він розумів, що Бог є, і з одного боку він розумів, що життя без Бога у людини неможливо. Але з іншого боку, ось з уст батька, з цього виховання, через католицьку церкву, яка зображала Бога злим, тим, яким потрібно постійно щось задобрювати, постійно щось в себе вдавати, постійно якось от себе змінювати, чогось досягати, тоді лише Бог на тебе зверне увагу і тоді лише він на тебе подивиться. І ви знаєте, є оця легенда, коли він в свої студентські роки повертався додому, скажімо так, на канікули, і ось в одну таку, знаєте, вже нічну пору він на полі попав в грозу. І він сказав про те Богу, молився він і сказав: «Господи, якщо ти мене в цій грозі збережеш, то я піду в монастир». І Господь його в той момент зберіг, і він іде в монастир, і ми бачимо, що під час його перебування в монастирі в нього також життя не було просте. Його ось ті колеги, скажімо так, умовно, ті люди, які також перебували в монастирі, історія нам говорить про те, що вони дуже його сильно принижували. Вони дразнили його, вони фізично над ним знущалися. Знаєте чому? Тому що він був розумніший, ніж вони. Тому що на той момент, коли він там вже перебував, він закінчив університет, а вони університетської освіти не мали. Ну і далі можна розказувати історію цього реформатора 16 століття, і його життя, воно було дуже таке, знаєте, полярне. З одного боку, він піднімався у відносинах з Богом, в нього були успіхи в його діяльності, з іншого боку, він дуже низько падав. Пам'ятаєте оцю історію, яку ми всі знаємо, але навіть її описує в «Великій боротьбі», коли йому у вісні підійшов лукавий, пам'ятаєте, да? І став показувати весь список його гріхів, і лише одне місце низ цього листа, цього списку диявол закривав руками. І потім Лютер дуже-дуже запереживав ще раз, тому що він, ну, історики описують, що він був такий, знаєте, депресивної такої вдачі.
І він дуже запереживав, тому що він бачив перелік своїх недоліків. Він бачив, що він вже на той момент і повірив, що для Бога, для того, щоб заслужити його прихильність, не потрібно заслужувати його прихильність. Бог і так нас любить. Не потрібно щось робити, не потрібно щось купувати, не потрібно якісь жертви приносити, тому що Бог уже нас чекає. Він це вже діло вже на той момент відкрив з Біблії, розумів і проповідував людям. Але сатана до нього приходить з списком його гріхів. І він дуже і дуже сильно переживав. Але Господь його в той момент підтримав, дав мудрість, він сказав лукавому: прибери руку. Лукавий прибрав, і там було написано, що весь оцей перелік гріхів, він омитий кров'ю Ісуса Христа. Але коли це відбувалося в його житті, він був, він переховувався у свого друга в замку. На той момент уже майже вся Європа вже палала вогнем протестантизму. Його праці Лютера, от, зокрема, ці 95 тезис, читала вже вся Європа. Вони були перекладені всіми основними мовами, якими спілкувались люди в Західній Європі. Здавалося б, успіх. Але він переживав таке велике переживання, таку велику депресію. Але його Господь і не залишив. Ми знаємо, що потім Господь його забрав з того замку, він знову включився в свою діяльність, проповідував, утихомирював людей, тому що вони почали воювати. Але я сьогодні не про те. Я сьогодні про те, що людина, яка знає Бога, яка хоче йти за Богом, яка хоче щось міняти, вона не застрахована від проблем, від переживань, від певних душевних ран, від певних душевних розчарувань. І от я хотів би, щоб ми в цьому контексті подивилися сьогодні на пророка Єремію. Але Бог не залишає. Але це ми подивимося в кінці, це ми побачимо в кінці. Бог не залишає. І от, якщо ми дивимося на пророка Єремію, якщо ми дивимося на перший розділ, і я пропоную вам читати з 4-го віршу і нижче, по 9-й. «І прийшло мені слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував в утробі матері, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов ізнутра, тебе посвятив, дав тебе на пророка народам. А я відповів: о Господи, Боже, так я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же мені відказав: не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь». В часи, про які ми читаємо, в часи, коли десь приблизно за 600 років до народження Ісуса Христа, коли Господь призиває пророка Єремію, ізраїльський народ був в дуже і дуже складній духовній і політичній ситуації. Ізраїльський народ, знаєте, цар так от його розривало. Чи йому укласти союз з Навуходоносором, з Вавилонською імперією, яка на той момент піднімалася на п'єдестал могутності і політичного впливу, і Юдея попадала в сферу впливу Вавилону, або якось будувати взаємовідносини з Єгиптом, яка також могутня держава, але вже вона на той момент перебувала в закаті своєї могутності. Чи, можливо, якийсь цар думав укласти договори з тими от хананейськими дрібними народами, які там межували з Ізраїлем, для того, щоб в якійсь мірі зберегти свою незалежність. З іншого боку, ми бачимо, що на той момент, про який ми читаємо, ізраїльський народ дуже і дуже глибоко занурився в ідолопоклонство. З одного боку, вони мали храм в Єрусалимі. З одного боку, вони приходили
так, як було потрібно, по літургії, щосуботи, всі свята, жертви приносились, були священники. Але з іншого боку, зараз ми будемо читати книгу пророка Єремія, ми бачимо, що Господь говорив, що те все, що вони робили, воно втратило зміст. Чому? Тому що з одного боку, вони втратили дух оцього служіння. Вони це робили формально. Вони, знаєте, от ми сьогодні дивимося на наш український народ. Релігійний він чи не релігійний, як ви думаєте? Я думаю, що релігійний. Я думаю, що от, якщо ви підійдете до такого пересічного українця і запитаєте, віриш ти в Бога чи ні, що він тобі скаже? Вірю. Якщо ви запитаєте в українця, ходиш в церкву чи ні, що людина відповість? Да, людина скаже, да, інколи хожу. Як проблема прижимає, приходжу в собор, ставлю свічку, десь там на Пасху беру там оту, скажімо, корзину, на все те найкраще, що в мене є, туди кладу, йду до церкви. Бо це ж потрібно. Але мені здається, я от роздумуючи над цією релігійністю нашого українського народу, думаю, що все ж таки, ну, це релігійність така забобонна. От те язичництво, яке колись, знаєте, наш народ все ж таки сповідував, все ж таки воно дається в знаки. Хтось хрестик носить, для чого? Ну, для того, щоб нічого поганого не сталося. Хтось машину освячує, ну, щоб також нічого поганого не сталося. Хтось квартиру освячує, для чого? Для того, щоб нічого поганого не сталося. І от наша релігійність нашого українського народу, це наше ходіння людей в церкву там раз або два на рік, воно, знаєте, таке забобонне. Ну, піду, зроблю для того, щоб нічого поганого не сталося. Для того, щоб Бог мене в чомусь зберіг. Але от щирого розуміння, щирого бажання пізнати, що ж дійсно хоче від мене Бог, щирого життя з Богом чомусь люди не шукають. Щось подібне ми бачимо і було і тоді. Вони, бідні ті ізраїльтяни, їх то в одну сторону, то в другу, храм був, служіння було, але їх надзвичайно приваблювали оті ідолські жертви. Оті рощі, оті різні золоті стукани, оті, знаєте, дерев'яні ідоли. Їм дуже чомусь воно було солодке. Їм дуже чомусь хотілося завжди жити так, як жили ось ті язичницькі народи, які були поряд з ними. І ось в такий момент, коли були священники, Господь чомусь піднімає пророка. Ми знаємо, що в священному писанні є священники, які звершують служіння постійно, з суботи в суботу, з місяця в місяць, з року в рік. Вони відкривають через ці ритуали Бога. Вони приносять жертву за кожного ізраїльтянина. Але чомусь Господь піднімає пророка. Ви знаєте, якщо ми задаємо собі це питання, то відповіді на це питання є те, що самі такі, знаєте, екстремальні, важливі моменти історії нашої землі. Коли Господь бачить, що ну, ось та система, яка діє, яка була запроваджена ще від початку, вона не справляється зі своїми функціями. Господь піднімає особливих людей. Господь називає цих особливих людей пророками. Для того, щоб щось особливе сказати тим людям, які от закрутилися в оцій формі і загубили суть. В якійсь мірі ми можемо сказати, що пророк – це прес-секретар Бога. В якійсь мірі ми можемо порівняти от ідею, наприклад, пророків і священників з правилами дорожнього руху. Коли ви переїжджаєте перехрестя, там що є? Там є світлофор, є знаки пріоритету, і вони постійно працюють. Але якщо на цьому перехресті станеться аварія, що там з'являється на тому перехресті? Там з'являється регулювальник. Людина, яка вище і світофора, і знаків пріоритету, і лише той регулювальник, показуючи паличкою, куди їхати, або направо, або наліво, він на той момент авторитет на тому перехресті. І ось Господь в такі надзвичайно складні моменти історії нашого світу посирає пророків.
І ось тоді, за 600 років до народження Ісуса Христа, Господь бачить, що народ його гине, що народ втратив зміст і суть справжнього поклоніння Богу. І він піднімає таких велетнів пророків, як Ісаія, і Єремія, і Єзекіль, для того, щоб ці люди через звістку про полон, через звістку про суд могли повернутися до Господа. І от давайте ми ще повернемося до першого розділу і почитаємо, як, ну, згадаємо, якими якостями Господь наділяє пророків. От що нам тут перше падає в очі? Господь каже Єремію, я тебе ще, коли ти не народився, я знав, що коли мати тебе народить, виховає, ти будеш достойний для того, щоб говорити вістку мою для мого народу. А що каже йому Єремія? Каже, да, Господи, да, це я. Я так довго чекав від тебе цих повноважень, щоб прийти до кожного брата і сестри в Лівобережному духовному центрі і розказати, як вони мають жити. Так він говорить чи ні? Ну я ж тепер пророк. Тепер кожний, кому я щось буду говорити, має мене слухати. Так він говорить чи ні? Він говорить інакше. От я завжди, знаєте, от коли читаю, як Господь закликає на служіння, як Господь приходить до тих людей, які в його очах достойні, він бачить їхнє серце. Він бачить, що там відбувається. Бога не обдуриш. То ми друг друга можемо десь тут, знаєте, якось хтось вдавати, гратись в ігру, там хтось пастор, там хтось учитель суботньої школи, такі гарні і хороші. Але Бога не обдуриш. І він приходить до щирих людей. Згадуйте Ісаю, як він до нього приходив. Згадуйте маленького Самуїла. Згадуйте Давида. Пам'ятаєте, да, як він приходив до цих людей і казав, що ви достойні, я хочу, щоб ви були моїми устами. Я хочу, щоб ви були моїми руками. І що ці люди говорять? Парадокс, але ці люди, сповнені смирення, говорять, Господи, ми недостойні. Не знаю, хтось може сказати, що це вони, ну так, раді поваги до Бога, раді того, що Бог прийшов, ну, треба, знаєте, там три рази відмовитися, а на четвертий раз погодитись. Але мені здається, якби такі думки у них були, Бог би до них не прийшов, тому що, ще раз кажу, Бога не обдуриш. І в цій своїй щирості, в цьому своєму смиренні, ці люди говорять, Господи, ми недостойні. Але Господь говорить, слава Богу, що ви недостойні. І от через оцю недостойність в Єремії які були недоліки? Перше, що він був молодий, десь так кажуть йому, коли Господь його покликав, йому було років 18-20. А другий момент, що в нього складно з мовою було. Ну, не зовсім він був оратор. Але Господь йому говорить, що якщо ти ось всі ці свої немочі принесеш перед мене, то я ці твої немочі для народу, якому ти покликаний служити, зможу обернути на благословіння. Давайте будемо дивитися далі. Яку ж вістку Господь вклав в уста цього пророка молодого, який був сповнений немочі і благоговіння? Я запрошую вас відкрити 7 розділ і читати 5-7 текст. 7 розділ книги пророка Єремії, 5-7 текст. «Бо якщо ви насправді провадите ваші дороги та ваші діла, якщо один одного будете справді чинити справедливо, не будете тиснути чужинця, сироту та вдову, не будете лити невинної крові на місці цьому, і за іншими богами вслід не підете собі на біду, то зроблю, що ви провадитимете на цім місці у краї, що я дав, що його дав я вашим батькам від віку на віки. Що говорить пророк? Господь пророк. Верніше, Господь через пророка.
Давайте ми ще відкриємо книгу пророка Єремії, 22 розділ і 3-4 текст. 22 розділ, 3-4 текст. Так говорить Господь, чиніть правосуддя та правду і рятуйте грабованого від руки гнобителя. Чужинця ж, сироту та вдову не гнобіть. Не грабуйте і крові невинної не проливайте на місці цьому. Бо коли оце слово насправді ви виконаєте, то ходитимете брамами дому цього, оцього царі, що будуть сидіти на троні Давида, що їздити будуть колесницями і кіньми від раб його та народ його. Про що говорить Господь через пророка до ізраїльтян? Що Господь висуває на перше місце, коли в чомусь їх дорікає, коли про щось каже, що їм треба поміняти в своєму житті? Про що він говорить? Ми тільки що з вами прочитали. Говорить про те, що у ваших взаємовідносинах не все в порядку. Він говорить про те, що у вас є проблеми у взаємовідносинах тих, хто слабше вас. Можливо, ті, хто на вашому рівні, або ті, хто вище вас, ну, в соціальному плані, в матеріальному, ви з ними нормально, тому що від них залежить якось ваше майбутнє, можливо, від них залежить якесь ваше матеріальне благополуччя. Тому що їх ви не можете пригнобити. Але Господь говорить про те, що у вас є проблеми з тими, хто нижче вас, з чужинцями, з приходьками, які в ізраїльському народі, вони не мали особливих прав. У вас є проблеми з вдовами. Вдова в ізраїльському народі – це взагалі, ну, просто-напросто нижче нема куди. Ізраїльська культура ось того часу говорить про те, що, ну, жінка не мала ніяких майнових вправ. Тобто, ну, вона не могла володіти майном, вона не могла укладати ніяких контрактів. Тобто все це мав робити її чоловік. І якщо чоловік помирав, то вона була на утриманні у своїх дітей. Але якщо дітей не було, то просто-напросто вона була приречена на таку голодну смерть. І от Господь говорить, що у вас є проблеми у взаємовідносинах з тими людьми, які нижче вас. Як ви думаєте, чому Господь оцей момент взаємовідносин ставить на перше місце, а потім уже говорить, ну, і ви там, звичайно, іншим богам служите. От якщо ми читали 7 розділ, 5-7 текст, він там, це ясно там видно. Спочатку він говорить, що ви утискаєте бідних, а потім говорить, що ви служите іншим богам. Як ви думаєте, чому так? Ну, ми тут можемо багато говорити. Мені здається, що відповіді на це питання є, заключається в тому, що Господь говорить не до першокласників. Пророк прийшов не до безбожників. Пророк не прийшов до тих людей, які поза цим приміщенням. І які десь щось там чули про Бога, але вони це, що чули, вони до кінця не розуміють. Пророк прийшов до нас з вами. Пророк прийшов до тих, хто кожної суботи в храм приходить. Хто жертви приносить, десятину, пожертвування. Пророк прийшов до тих, що їдять те, що треба, а те, що не треба, не їдять. І пророк, коли дивиться на оцю, знаєте, їхнє життя духовне, християнське, він каже, що суті немає. Він каже, що духу немає. І він каже, що ваше ось це життя християнське, воно чомусь не розповсюджується на ваші взаємовідносини з вашими братами і сестрами. І Господь каже, що якщо ви не змінитесь, до ізраїльтян він говорить, то ви підете на 70 років в полон. Тричі буде приходити Навуходоносор в Єрусалим і буде руйнувати ваше місто. Пам'ятаєте, перший раз він прийшов, коли Даниїла забрали і сосуди храма. Другий раз він прийшов, коли і тоді забрали всю знать. Потім він другий раз прийшов, коли
коли забрали там ремісників дуже багато, тобто такий робочий люд. Але переживши ці два моменти, таких страшних моментів своєї історії, ізраїльтяни не прихилилися перед Божим лицем. Вони не покаялись. Вони не захотіли щось міняти в своєму житті. Якщо читаємо книгу пророка Єремія, то ми бачимо, що він там уже і ярмо надягав на себе, і приходив до царя, і говорив, і Господь йому заборонив одружуватися, і Господь каже, що ти не можеш ходити ні на весілля, ні на похорон. Він був таким, знаєте, ходячою совістю там в Єрусалимі. Він тільки появлявся, і народ уже зрозумів, що каже Господь, що від них хоче Господь. А народ настільки був жорстокий і чорствий, що бачачи такого яскравого пророка, бачачи таке яскраве слово Господнє до них, вони не хотіли каятись, не хотіли щось міняти в своєму житті. Давайте ми ще подивимося один момент, який також важливий в вісті пророка відносно того, що ізраїльтянам варто було би змінити. Це книга пророка Єремії, 10 розділ. Я запрошую читати 3, 8 і 9 текст. «Бо устави народів марнота вони, божок бо, ну ідол мається на увазі, це дерево, з лісу виробане, і це діло рук майстра сокирою». 8 текст. «Вони стали всі разом безумні, безглузді, наука марна». Це дерево. І 9 текст. А Господь Бог правдивий, Він Бог живий, Цар вічний. Від гніву Його затремтить земля, і не знесуть Його гніву народи. Який такий другий основний момент в голосі Господа до ізраїльського народу? Перше, Господь каже, не щирі ви у взаємовідносинах один з одним. І в цьому проявляється нещирість ваша у взаємовідносинах зі мною. А другий момент Господь говорить, що все ваше життя духовне, воно сповнене ідолопоклонством. Ви, якщо от почитати 10 розділ повністю, там дуже і дуже гарно пророк пише, що ви поклоняєтесь отому опудолові, яке росте на городі. Ви поклоняєтесь тому, що зробили ваші руки. Ви прагнете добробуту, багатства, незалежності, стабільності. І ось це саме ви думаєте, що ось ці ідоли, яких ви собі збудували, вони вам дадуть. Але в 10-му вірші і нижче тут Господь говорить, що є в світі лише одне джерело ось того, що ви прагнете. А ідол, всі ці дерев'яшки, яскравості різні світу. Ну, якщо говорити про нас сьогодні, то ми бачимо, що у нас сьогодні трошки інші реалії і інші ідоли. Як визначити, що є сьогодні у нас ідолом? Вроді золото, з золота ми нічого не виливаємо, вроді з дерева нічого не витесуємо. Але чи є ці моменти для нас актуальними? Чи є в нашому житті певні ідоли, які займають місце набагато вище, чим місце, яке займає в нашому серці Бог? Дійсно, це питання таке трошки риторичне. Тому що ви не можете залізти в душу мені, я не можу залізти в душу вам. Туди може потрапити тільки Господь. І Він бачить, що у кожного із нас тут є. Він бачить, чому часу ми більше приділяємо, ніж Богу. Він бачить, що в шкалі наших цінностей і пріоритетів і цілей в житті, цілі, які ми ставимо на рік, цілі, які ми ставимо на місяць, на тиждень, на день. Господь бачить, що там займають оці верхні щаблі. І Господь так само, як колись через пророка Єремію, так само кожного дня через нашу совість, я впевнений, стукає в наші серця і каже: «Дорогий брат Іван, дорога сестра Марія,
зупинись, подумай, помолись. Тому що ось те і ось те, воно вроді би і потрібне, але воно ні в якому разі не може бути першим в твоєму житті. Цікаво, що ж було з пророком, який ось такими відвертими словами говорив з народом ізраїльським. Для того, щоб побачити, що було з пророком, я запрошую вас відкрити 20-й розділ книги пророка Єремії і подивитися перші два тексти. «І почув Пашхур, і Мерів син священник, що був старшим наглядачем начальника Господнього дому, Єремію, що пророкував ці слова. І Пашхур набив пророка Єремію і посадив його у в'язницю, що була в горішній брамі Веніамінові, що в Господньому домі». Далі сьомий текст. «Намовляй мене, Господи, і був я намовлений. Ти взяв міцно мене і переміг. Я став цілий день посміховиськом. Кожний глузує з мене». Десятий текст. «Бо чув я обмову численних. Ось острах навколо. Розкажіть, донесемо на нього. Кожен муж, який в мирі зо мною, чатує мого упадку та каже, може, буде обманений, і переможемо його, і помстимося над ним». 14-й текст. «Проклятий той день, коли я народився, день, коли породила мене моя мати, хай благословенний не буде». Про що ці тексти? Як в світі жити тій людині, яка розуміє, що щось потрібно людям, які поряд з нею живуть, міняти? Як жити людині в цьому світі, яка розуміє, що мені щось потрібно в цьому житті міняти? Який дух нападає на мене, коли я розумію, що є в мене якісь певні проблеми, є певні гріхи, є певні залежності? І я розумію, що Господь хотів би, щоб цих залежностей, цих гріхів, цих недоліків в моєму характері би не стало. Який дух тоді нападає на мене? Коли я спотикаюся, коли я щось роблю, а в мене не виходить, коли сатана через оточуючих починає мене клювати, починає мене принижувати, починає підставляти мені подножки, що тоді відбувається з моїм єством? Дивлячись на прикладі пророка Єремія, ми бачимо, що не просто бути реформатором, не просто міняти в житті людей щось, допомагати їм змінити, не просто закликати до їхньої совісті і до їх сердець. Це не просто. З іншого боку, ми бачимо, що не просто бути реформатором в своєму житті, в своєму характері. Не просто хотіти щось змінити в своєму серці. Але дивлячись, наприклад, цього пророка, не дивлячись на те, що його били, в тюрму садили, обмовляли, принижували, Христос сказав, що якщо це відбувається в вашому житті за ім'я моє, що потрібно робити? Потрібно радіти. А радіти з якої причини? Тому що ми любимо, коли нас б'ють, радіти, чи чого радіти? Як на мене, аргумент є один – радіти, тому що так чинили Христу. І якщо дійсно і нас гонять, то значить і ми правдиві християни, тому що так було в житті Ісуса Христа. Але пророк пише, що Господь його от в цих стражданнях, в цих переживаннях, от в цих складних моментах життя не залишив. І дивіться сьомий текст. «Намовляй мене, Господи, і був я намовлений. Ти взяв мене міцно і переміг». Тобто, коли його руки ослабли,
коли він впав в депресію, коли йому стало складно рухати ту реформу, яку через нього хотів запровадити Господь. Господь взяв його міцно, і його стан змінився. Дивіться, 11-й текст. Так, та зо мною Господь, як потужний силач, тому ті, хто женеться за мною, спіткнуться та не переможуть. Будуть сильно вони посоромлені, бо робили без розуму. Вічний сором їм буде, який не забудеться. Господь говорить пророку Єремію, що якщо ти щиро від мого імені захочеш щось змінити в світі, який біля тебе, захочеш поміняти свідомість людей, захочеш допомогти їм пізнати Бога, захочеш зробити так, що, щоб гріхи, які переповнюють їхнє життя, вони залишили. І якщо ти будеш це робити, тому що я тебе поставив на це, я поставив тебе іти і людям говорити, що без Бога життя в цьому світі немає. Але якщо в твоєму житті, от на цій дорозі проповіді, на цій дорозі зміни тих людей, які живуть поряд, в тебе руки опустяться, ти скажеш: проклятий той день, коли я народився. Ти скажеш, що там мене десь і б'ють, десь принижують, і взагалі в мене нічого не виходить. Згадай пророка Єремію. Згадай, що от той пророк також переживав щось подібне. Згадай, що в його житті ось були подібні перипетії, подібні проблеми. Але все змінилося, коли він підняв очі до неба, просив сили у Бога, і Господь, як великий силач, підійняв його, дав йому допомогу, дав йому особливе благословіння. І ті всі люди, які над ним сміялися, які його принижували, вони були засоромлені. Можемо сказати також, що дуже часто, коли ми хочемо поміняти свій характер, коли ми хочемо змінити певні свої гріховні звички, коли ми хочемо змінити свої взаємовідносини з братами і сестрою, хочемо помиритися, або хочемо піти і попросити прощення, або ми хочемо більше не ображати її або його, або ми хочемо більше не обмовляти її або його, або ми хочемо більше не принижувати вдову, як пише пророк Єремія, і не чинити нечесно в тих наших справах буденних, які ми ведемо. І ми можемо почати це робити, але почавши це робити, наші руки також можуть опуститися. Ми можемо, думки можуть прийти в нашу голову, а чи це більше всього мені потрібно? А чи я от в цьому зібранні маю бути самим правильним і самим вірним? А чого вони так не роблять, а чого я так маю робити? Господь говорить, що в такі моменти, коли руки наші опускаються, потрібно підняти погляд до неба і звернутися до Господа, який має силу підняти, який має силу допомогти і який має силу принизити тих, хто сміється над нами. Давайте подивимося 23 розділ книги пророка Єремії. І прочитаємо, чи мали євреї шанс. 23 розділ, 5-6 текст. Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий. І правосуддя та правда в краю запровадить. За днів його Юда спасеться. Ізраїль же буде безпечний. А це його імення, яким його кликати будуть. Господь – праведність наша. Господь говорить, що якщо ви
дійсно щиро захочете цих змін, якщо ви дійсно щиро задастесь запитанням в молитовних роздумах, можливо, моє християнське життя і мої взаємовідносини з людьми, можливо, мої ділові взаємовідносини з людьми, вони не зовсім чесні. Якщо ви задасте собі запитання, можливо, мої відносини з братями і сестрами в служінні, також вони не сповнені довіри і не сповнені чистоти, і не сповнені благословіння. Якщо ви задасте собі це запитання і скажете: «Господи, зміни щось в моєму характері. Господи, допоможи мені, щоб ось ті звинувачення, які говорив пророк Єремія на рахунок ізраїльського народу, щоб вони стояли подалі від мене, від мого характеру і від мого християнського життя». То Господь говорить, що в нашому краї зацарює Господь праведність наша. Оці тексти з 23 розділу пророка Єремії, ну, богослови вважають особливим таким месіанським пророцтвом. Читаючи ці тексти, ізраїльтяни вірою споглядали, що настане момент, коли в історії їхнього народу прийде Спаситель. Коли Спаситель змінить ось ті справи, які гріховні, які були в їхньому житті. Коли прийде Спаситель і змінить все їхнє життя, і воно стане зовсім інше. І ми сьогодні, як ті люди, які читаємо пророка Єремію і розуміємо, що Спаситель прийшов 2000 років тому, і завдяки своїй Голгофській жертві, завдяки смерті на Голгофському хресті, він змінив і наше життя, і їхнє життя. Але лише є одна умова. Якщо ми ось цього Спасителя, ось цього Господа, який є нашою праведністю, запросимо трошки глибше в наше з вами серце. Ще є у пророка Єремії також дуже гарний текст в 31 розділі, 31-33 тексти, який також говорить про те, що може статися щось нове в нашому християнському житті, якщо ми заключимо з Господом новий завіт. «Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, із домом Юдиним новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх взяв, щоб їх вивести з краю єгипетського, та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось старий заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого в серце їх, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народ». Господь говорить, що якщо ми розуміємо, що наш заповіт з Господом, наші взаємовідносини з Господом, вони як старий заповіт, який заключали ізраїльтяни і постійно його порушували. Якщо ми розуміємо, що якось воно не так би мало бути у віруючих людей. Якщо от совість нас дорікає, і Господь говорить, що треба було би якось змінитися, то Господь через пророка Єремію говорить, що ми можемо це зробити. Ми можемо це зробити, заключивши з Господом новий заповіт. Роздумуючи над цим, пообіцяти Господу, сказати: «Господи, все, більше не хочу. Допоможи більше такого не робити». Ще хотів би прочитати відносно ідолопоклонства. Це ми читали відносно взаємовідносин. Відносно ідолопоклонства, Єремія 9 розділ, 23-24 текст. «Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я його Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Ось дні наступають, говорить Господь, і я навіщу усіх обрізаних та необрізаних».
Коли ми говорили про те, що в ізраїльському народі було ідолопоклонство, і вони над цими ідолами хвалилися, вони на ці ідоли уповали, і вони думали, що ці ідоли щось їм допоможуть. Вони думали, що ці ідоли принесуть їм багатство, стабільність, мир і так далі. І Господь через пророка говорить, що всі оці світські, мирські речі, які є творивом людських рук, вам в цьому ні в якому разі не допоможуть. Господь говорить, що це вітер, на який ви надієтеся. І толку в цьому не буде ніякого. Але він також через пророка говорить, що якщо ви би хотіли в цьому житті бути успішними, якщо би ви би хотіли чогось досягти і чимось хвалитися, то що вам потрібно робити? Вам потрібно хвалитися Господом. Хвалячись яким, поставивши якого на перше місце, Господь може учинити вам і милість, і правосуддя, і правду, бо в цьому уповання Господнє. Дорогі друзі, завершуючи наші сьогоднішні роздуми, хочу сказати про те, що в якійсь мірі книга пророка Єремії і його певне слово до ізраїльського народу в переддень зруйнування Єрусалиму, в переддень зруйнування тих всіх життєвих реалій, до яких вони звикли, це Слово Господнє до нас з вами в переддень другого пришестя Ісуса Христа. Коли Господь зруйнує наш світ, коли Господь зруйнує ось той звиклий нам хід речей. І Господь через пророка говорив до ізраїльтян і говорить до нас сьогодні, що у нас, як віруючих людей, є лише, які знаємо Бога, які живемо по заповідям, які давно вже в церкві. Є лише дві сфери нашого духовного і практичного християнського життя, до яких Господь, в яких Господь хотів би щось змінити. Перша сфера – це наші взаємовідносини з тими людьми, які поряд. Це наші взаємовідносини з тими, хто слабший від нас. І в цьому проявляється наше правдиве, істинне християнське життя. Друга сфера, про яку Господь говорить, це певні ідоли, які є в нашому житті. Ідоли, які ми, плануючи наш день, плануючи наше життя, ставлячи цілі, що нам потрібно досягти, або що нам потрібно мати, або куди нам потрібно поїхати, або що потрібно купити, ставимо набагато вище в своїх планах, ніж ми ставимо Бога, ніж ми ставимо ті цінності, до яких нас закликає Бог і закликає Біблія. Дорогі друзі, Господь звертався до пророка Єремії 2,5 тисячі років тому і казав через нього до ізраїльтян: якщо ви не зміните своє практичне християнське життя, то просто-напросто ви загинете, тому що ваш світ буде зруйнований, Єрусалим буде зруйнований, а ви остаточно підете в полон царя Навуходоносора. Друзі, якщо ми в нашому практичному християнському житті не змінимось, якщо ми не навчимося долати конфлікти мирно, спілкуючись, молячись, прощаючись, якщо ми не навчимося інтереси іншого ставити трошки вище своїх, якщо ми не навчимося свої амбіції, свої переконання, свою думку, свою впевненість, можливо, і, можливо, вона правильна, ця впевненість, ставити трошки нижче, ніж переконання, думка, почуття брата, який поряд, то ми можемо повторити ту участь, яку повторили
яку, не покаючись, повторили, зробили ізраїльтяни. Друзі, якщо ми в нашому житті з молитвою, з допомогою Бога не поприбираємо наших ідолів, я не кажу, що це щось велике, і я не кажу, що це щось гріховне. Я не кажу, що певні матеріальні блага, я не кажу, що певний комфорт в наших будівлях, в наших будинках, квартирах, автомобілях, там, в наших кишенях, певні засоби електроніки, я не кажу, що це не потрібно. Але я кажу про те, що Боже, воно має стояти на першому місці. А все інше, воно потрібне. Але воно має стояти трошки нижче. І якщо ми ось цю нашу піраміду цінностей не вистроїмо відносно того, як говорить пророк, як говорить Господь, шкода буде. Але ми зможемо повторити історію ізраїльського народу. Друзі, я запрошую вас сьогодні подумати над вісткою, яку до нас проказав сьогодні пророк Єремія. Я запрошую вас помолитися і запитати Господа. Господи, які в мене взаємовідносини з ближніми? Які в мене взаємовідносини з братами і сестрами? І якщо Господь живий, в якого ми віримо, якщо Господь, ми віримо, що через нашу совість може говорити до нас, якщо це не пусті слова, до яких ми всі звикли, то по нашій вірі, по Його обітниці, Господь через совість обов'язково кожному із нас щось скаже. І перед нами буде стояти вибір. Або відмахнутися і сказати, що, Господи, щось таке, знаєте, незрозуміле. Або сказати, це він такий, або це вона така. Або щось воно нездорове. Або собі знайти 10 ще виправдань і виправдувати себе перед Господом, перед своєю совістю. Або встати на коліна, попросити прощення і намагатися щось змінити у взаємовідносинах з братом чи з сестрою. Також, друзі, я запрошую вас молитися і питати у Господа. Господи, що в моєму житті, в моїх цілях, в моїх цінностях стоїть вище, ніж стоїш ти? І якщо Господь живий, якщо Господь – Дух, який може через совість говорити до наших сердець, то Він обов'язково щось мені особисто скаже. І знову перед нами вибір. Або прийняти, або просити прощення, або казати, Господи, дай сили, я розумію, да, я хотів би, Господи, поможи. І працювати над цим в великій боротьбі з лукавим, з допомогою Ісуса Христа перемогти лукавого. Або опустити руки, сказати, що всі так живуть, і навіть ізраїльтяни жили 2,5 тисячі років тому так, і нічого не змінювати в своєму житті. Друзі, я бажаю кожному із вас найближчим часом пережити досвід, коли Господь може щось змінити в нашому духовному житті і може щось змінити в наших взаємовідносинах з ближніми. Давайте ми про це будемо молитись. Господь, ми сьогодні читали книгу пророка Єремію, і ти бачиш, не просто йому було дорікати, Господи, твій народ, навертати твій народ до тебе, вказувати на їхні недоліки. Господи, і нам сьогодні непросто, коли ти, Господи, через Духа Святого, ми віримо, говориш до наших сердець. Непросто, Господи, нам приймати поради від тебе. Непросто, Господи, нам в чомусь каятись, про щось просити прощення, Господи, і щось залишати. Але споглядаючи на книгу Господи пророка Єремія, якщо цієї зміни не відбудеться в нашому житті, Господи, ми зможемо повторити історію ізраїльського народу. Господь, я прошу Тебе
за лівобережний духовний центр, за кожного брата мого і за кожну мою сестру. Господи, не дай нам загинути. Господи, говори до нас Духом Святим, не переставай. Показуй кожному із нас, які у нас проблеми у взаємовідносинах один з одним. Даруй, Господи, нам сміливості, бажання, смирення, просити одне одного прощення, миритися, дивитися один одному в вічі, Господи, підніматися і йти разом з Тобою з один з одним. Також, Господи, говори нам прямо відносно наших цінностей в нашому житті, в нашому серці, через нашу совість, Господь. Ми віримо, що це голос Духа Твого Святого. Говори, Господи, кожному із нас особисто, що в наших цінностях, в нашому житті стоїть вище, ніж Ти. Господи, даруй нам сили в цьому спілкуванні з Тобою, твердому спілкуванні з Тобою, міняти щось. Поможи нам, Господи, хоча б трошечки з Твоєю допомогою стати ближчим до Тебе. В ім'я Ісуса наша молитва. Почуй нас в цьому. Амінь. Сідайте, будь ласка.